Впродовж 3 років компанія «Метинвест» співпрацює з Лозувацькою територіальною громадою. Реалізуючи спільні проєкти, створюють необхідні умови для більш комфортного проживання мешканців, надають різнопланову допомогу внутрішньопереміщеним особам, захисникам та захисницям. З 2023 року за підтримки об'єднаного ГЗК «Метинвесту» у селі Софіївка реалізується важливий для громади проєкт. Він передбачає створення адміністративно-культурного осередку, в якому більше 1000 мешканців Софіївського старостинського округу зможуть отримувати якісні соціальні послуги від кваліфікованих спеціалістів. Координує реалізацію проєкту Криворізька фундація майбутнього. І хоча війна порушила багато наших планів, все одно ми пишаємось тим, що вже зробили, і віримо, що зможемо створити корисне для людей і надалі. У межах меморандуму про співпрацю ми проводимо реконструкцію будівлі дитячого садочку. Тут у нас буде реалізовано масштабний такий актуальний проект для громади, багатофункціональний центр послуг. І вважаємо, що після перетворення всіх наших робіт дитячий садочок у центрі села виконувати саме такі додаткові функції. На першому поверсі буде розміщена ЦНАП, офіс поліцейського, староста та освітньо-культурний простір. Ремонтні роботи на цій локації на завершальному етапі. У будівлі дитсадка замінено покрівлю, яка, до речі, вже пройшла перевірку на міцність сильним дощем. Проведено косметичний ремонт приміщень мультифункціонального простору. Замінено вікна, а також завершено реконструкцію системи опалення. По-сучасному виглядає і фасад будівлі майбутнього адміністративно-культурного осередку. Тут є пандус, незабаром заасфальтують прилеглу дорогу. Компанія «Метинвест» доєдналася і до оновлення розташованого у закладі укриття. Представники громади зазначають, мешканці з нетерпінням чекають на відкриття простору. На даному етапі Софіївський старостинський округ обслуговує 2 населених пункти – це село Софіївка та село Іванівка. Отримувачами послуг буде у нас 1062 особи. Завдяки плідній співпраці «Метинвест» та нашого сільського голови Віталія Володимировича Яценка ми зможемо перебувати в таких гарних приміщеннях, де ми зможемо надати більш якісні послуги нашому населенню. І люди, як відчують себе, немов з'їздили в місто. Зі свого боку, Лозувацька громада проведе роботи з облаштування прилеглої до мультифункціонального простору території. Планується на подвір'ї встановлення лавочок, мусорних контейнерів, а також планується встановлення огорожі, викладення алеї і насадження зелених, як то кажуть, дерев, квітів. Дар'я Яськова, Максим Пономарьов. Цей день.